Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що генерал Залужний не дав здати країну 24 лютого 2022 року, не дасть і зараз. Росіяни дуже бояться його, всіляко сприяли, тому аби звільнити його союзники з генералом, народ з генералом, а Патрушев всіляко намагається на нього вийти. Генерал Залужний, окрім пропозиції стати ревізором, може стати одним із бригадних генералів НАТО та очолити оперативний штаб НАТО. Росіяни розуміють, що для них це означатиме кінець, тому екс-очільник зовнішньої розвідки генерал-лейтенант Валерій Кондратюк вважає, що у Кремлі немає спроможностей на розширення війни у Європі. А якщо Залужний очолить НАТО, то тим більше. Більше про це він сказав інтерв'ю каналу 1+1, коментуючи інформацію, що російський президент Володимир Путін прийняв рішення розширити агресію, його ціллю можуть стати Молдова і країни Балтії чи Польщі. Путін, якби міг, то пішов би ще далі. Тобто те, що він хоче і те, що він може, це різні речі. І сьогодні нам треба оцінювати його спроможності з того, як реалізовує те, що хоче. Сьогодні ці спроможності обмежені завдяки не лише героїзму наших воїнів, хоча це першочергово, а й підтримці Заходу, сказав Кондратюк. Він підкреслив, що всім треба розуміти, що сьогодні Путін – це найбільший, найголовніший терорист у світі. І почати полювати особисто на нього і на його близьке оточення. Цього місяця колишній міністр закордонних справ Німеччини Йошка Фішер заявив, що російський диктатор Володимир Путін може напасти на ще одну країну, як заявив Фішер в інтерв'ю. У полі зору російського президента вже деякий час перебуває Молдова. Країни Балтії активно підтримують Україну. Після повномасштабного вторгнення РФ там неодноразово заявляли, що ризик російської агресії щодо Литви, Латвії, Естонії дуже високий. Тому необхідно посилити обороноздатність. Міністр закордонних справ Латвії Крішьяніса Карініш заявив, що РФ становитиме загрозу всій Європі і у разі звільнення України усіх своїх територій. Крім того, президент Молдови Майя Санду заявила, що Росія може спробувати дестабілізувати її країну навесні 2024 року, коли стартують передвиборчі кампанії перед президентськими виборами. Паралельно з цим, після розмови з американцями та китайцями, Патрушев хоче поспілкуватися із українським вищим військово-політичним керівництвом. Мова може йти про Залужного чи Зеленського через посередників. Патрушев хоче звернутися до них та запропонувати мир на умовах України за винесенням Криму за дужки. Американці дотисли Китай, він більше не допомагатиме РФ, а Патрушев обмін на визнання легітимності відступить від України, починаються вирішальні тижні. Якщо у росіян на фронті нічого не вийде, почнуться переговори на наших умовах. Російські генерали у той же час попросили у Патрушева звернутися до Залужного, наразі невідомо. Яку відповідь отримав? Попередні два звернення Герасимова до Залужного не отримали ніякої відповіді. Наш генерал не хоче говорити з окупантами. Герасимов після смерті Путіна хоче розпочати мирні переговори з Залужним без всяких умов. Смерть Путіна відкриває нову сторінку, якою буде реакція Залужного і влади на звернення, поки не зрозуміло. У той же час, за даними телеграм-каналів, на борту збитого літака була донька Шойгу, загинули усі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!